Так, усім привіт! Продовжуємо ремонт жатки. Сьогодні встановлюємо пальці на шнек. Зробили такі хомутики, щоб їх держали. Корпус на пальцях. Там вироботка була в тих велика, там вже трошки попідмазували, попідкрашували, щоб проживіло. Ну, осталося нам ще сюди поставити пальці і зробити ось таку штуку. Зараз покажу, це була вироботка така на старій направляючій. Така цінова от різниця. Ну, якось так. Ну, далі буду показувати, що будемо робити. Так, з цієї сторони показую. В общем, знімали ми тут всі шківи. Все було перемащено. Нові ремні сюди встановлені. Значить, тут виточили сюди на шарпак новий вал. От, видно, з цієї сторони. Нові підшипники сюди встановили. Крутиться нормально. Так само от на привод цей вал тут наварений вже. Ну, тут вироботка велика була. І так, і з цієї сторони щось підточене трохи, да? В общем, це якось отак. Надіємося, все буде працювати. Як часи. Коротше, все робить. Там ще ремінь не одітий. А в принципі, то, що ми хотіли, то виходить все. Так, із такого кусочка металу ми робимо направляючі. Посверлили отвори. Зараз потім болгарочкою, тут де більші отвори, проріжемо, розточимо, потім загнемо і покажу, що з цього вийде. Ось така заводська. Ось така. Саморобна. І пара. Да. Ну, коротше, продовжуємо роботу. Так, пальці встановили, перевіряємо. Як вони. Вроді нормально. Так, значить, зробили ми шнек, встановили всі пальці. Показуємо, як робити. Ну, вроді так, як треба. Продовжуємо ремонт жатки. Сьогодні встановили вже шарпак. Так як казав, тут був новий вал виточений з цієї сторони. Так, тут набили на вал його. Тут маленька проблемка на наконечнику. Ну, він тут новий, але різьби. Як воно там закручено було, непонятно. Але його треба по-любому якось закрутити. Косогон установлений вже теж. Далі будемо переходити до коси. Так, коса у нас знята. Тут буде треба декілька сегментів переклепати. Буду показувати по ходу діла все. В общем, зажав я цю гаєчку зверху. І отак воно все працює. Шнек крутиться. І вся система. Ось так. Ну, вроді все нормально виходить поки. Приступаємо до коси. Так, показую, ось наклепали ми нові сегменти на косу. Нові купили, бо там старі ж. Із старих ось такі вони вже, там не було чим косити. Ось такі сегменти. Один сегмент такий коштує, здається, 17 гривень. Ось такий.
з номерком він тут. Непогано, вроді. Побачимо, як вони себе покажуть у роботі. Далі залишилося на... це наконечник, який там стояв. Хотіли... Ну, він тут вже убитий повністю. Хотіли нового заказати. Подзвонили. Ну, в інтернеті знайшли, там, подзвонили, сказали 1500 гривень за такий наконечник. Приїхали по магазину? Так, да, багато магазинів приїхали, підбирали і нічого не підібрали. Щось будемо придумувати. Будемо, да, ось така конструкція буде тут. Це буде ще різьба тут, то буде ще ставити. Ось такі справи. Ось в таких умовах ми виготовляємо вухо до коси, тому що там все печально. Ось так, сама проста. Виточена втулочка під палець, сюди вставлятися буде. Все, приставили кусок. Обичний метал, пластину взяли. П'ятерка пластина. Посверлили отвори, це під закльопки вже розсверлили. Да, поставили прута з коси з тої сторони, прихватили, на 5,5 сверло розсверлили. Тут вставляємо виточений під палець. Так, це у нас все стає сюди. А це воно так буде. Все. Сюди. Зараз. Так. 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 Все. І наконечник. Сюди буде вкручуватися. Так вкручується. І будемо далі продовжувати. Так, ось такий у нас шовчик вийшов. А ну переверни його. Тут нормально. Буде все нормально. Добре, все. Давай. Так, вже такий основний момент. Приклепуємо вухо. У нас киска готовенька. Да, коса готова. Работаємо далі. Так, в общем, зараз треба нам... Отак комбайн стоїть, треба проїхати вперед, бо там коса не поміщається. Вночі сніг падав. Зараз треба це все скинути, щоб цю пленку не порвати. Дубль номер 2. Зажали клемму вже тепер. Пробуй. О. О, димок пішов.
Опусти цю! Мотовило опусти! Дружи! Давай! Хорош! Рівно? Рівно. На ту сторону теж. А що тут з ними? Рівненько. Знов ця сама. Де? Ця сама. Тут? Да. Так, оце це вухо, що ми робили. Все так. Вухо чітко, бач, понад все. Зараз будемо регулювати. Так, а це наконечник з чого? ГАЗ-69. ГАЗ-69. УАЗ. УАЗ. УАЗовський. Підбирали то, що... Все, а тут ще може щось сплануємо тоді. Так. Тоді це сюди. Як вже показували, виточений такий конус. Сюди. Положено виточений. Тепер будемо робити сюди вухо. Оце ось сюди. От. Приставляємо. Тут треба заточити його чуть під конус такий легенький. Все, зараз заточуємо, приставляємо, розміряємо, сверлимо дирки, відрізаємо, приварюємо і тоді будемо демонструвати далі. Так, збираємо тепер це все. Ось так воно закріплюється двома болтиками. І попробуємо прокрутити, як воно буде. Треба виставити. Тут воно ось так регулюється. Шарпаком. Да, шарпаком регулюється. Ой. Так, зараз буде перший запуск. Будемо перевіряти його справність. Все.
Значить, перевірили ми справність цих систем, які ми сьогодні робили. Можна сказати, все працює так, як і ми хотіли. Да, ще ми тут все позажимаємо, гарно позаконтругаємо, все зробимо по-нормальному. І будемо працювати далі. На цьому відео завершуємо. Тут ще по мілочах залишилося. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.